Зараз ми знаходимося в Бутенках на будівництві шляхопроводу через залізничний перей. Ну, як часто це буває під час будь-якого будівництва, крім майбутньої користі, виникають величезні незручності для місцевого населення. Зокрема, люди скаржаться на той факт, що їм дошкуляє постійний шум, який шкідливо впливає на їхній стан здоров'я. А до деяких пенсіонерів не може під'їхати навіть швидка допомога. Проблема дуже велика. Тут нам жити практично зараз неможливо. От. Ми не спимо нормально. Не їмо. Це із-за шуму? Із-за шуму. Ну, шум є ж ніде, не шум є шум. Ну, діло в тому, що... Ну, хоча б цей в'їзд мені, хоча б хто-небудь поінтересувався. Всі їдуть тут, всі їдуть. І от зайшло б і спитало, як ви тут, пробачте, пожалуйста, за всі неудобства, да? Щось таке, можна сказати, до людини обізватися, і то слово хороше, і то воно піддержку треба. А то ну, нікому не нужен, так от. Я зрозумів, що ви офіційно нікуди не зверталися. Ні, та нікуди, отож так, ото нерви вдарять. Нікуди ж я не движима, аби я могла десь кудись по... Я спадкоємець, останній. Братя були, мама, дитину похоронила, і тобі оце таке? Я не можу так жити. Що це? Ми ніхто. Ми зараз, знаєте, які каторжани. За що це? За те, що не хватило там, вибачте, розум, подумати, як би ж пройтись по людях, поговорити, одному тоді разом зібрати, взяти отаке розсіяти, І чотири полоси, як тут ось з Кременчуга приїжджали, дуже розумні люди, теж спеціалісти, та дві рівневі киньте і все. Взагалі-то оця дорога там, і... Матюк здесь, приліпи. Нікому вона не нужна. Пусті. А ми за не переживаємо. Не треба пікати. Всі знають. У свою чергу редакція «Ехо» зобов'язується допомогти Ларисі Лазарівні скласти відповідні звернення і передати їх у сільську раду.